виборча кампанія. Це перша виборча кампанія виборів до місцевих органів влади, на яких Україна запросила більше 1,5 тисяч міжнародних спостерігачів. І дуже важливо для нас, що оцінка міжнародних спостерігачів якості виборчого процесу першого туру була позитивною. Чітко відзначено, що волевиявлення громадян було забезпечено і жодного впливу адміністративного ресурсу влади на результати виборів не було.